Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Експериментальне кільце на перехресті вулиць Хмельницького, Крушельницької та родини Барвінських у Тернополі планують замінити на постійне. Про це сьогодні повідомив начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, проєкт передали на погодження до поліції. Ми біля Двохаркового мосту у Тернополі. За моєю спиною експериментальне транспортне кільце, встановлене місяць тому. Ми запитали водіїв, чи потрібне воно їм. Водій Степан Радецький – тернополянин. Каже, мешкає неподалік від кільця. Дуже класна розгрузка транспорту, дуже класно. Але просто треба, щоб люди знали знаки, завчасно поставлені, щоб люди розуміли, бо в нас не привикли в Тернополі їздити по кругах. Бо є люди, які просто не знають, що він має на кольцу пропустити, чи він не має пропустити. Бо тому і вони, ті люди, які можуть йти, вкараються, що не хочуть, щоб було кольця. Коли вихідні дні, мало транспорту, воно дуже прекрасно працює. Але коли починається ранковий потік транспорту і вечірній, це велике гальмо. Бо коли раніше там працював світлофор, другий, то він відсікав частину транспорту і пришвидшував потік. Бо всі люди, які їхали на зелений колір, вони їхали досить швидко. Зараз всі машини зменшили швидкість буквально до 3-5 кілометрів. Відповідно, всі вони то один з одним узгоджують право проїзду. Але в кінечному результаті це спиняє потік. Також ми запитали пішоходів, чи зручно їм переходити дорогу поблизу кільця. Незручно. Можна світлофор, ну тут його не вистачає. Дуже, мені здається, розгублюєшся, не знаєш, куди переходити. На цій ділянці дороги світлофорів не буде, розповів начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, дозвіл встановити постійне кільце мають дати поліцейські відділу безпеки дорожнього руху. Перенесена контактна мережа збільшеного радіус цього обмежувача кола. І зараз проєкт знаходиться на погодженні в поліції. Після проходження погодження з поліцією буде проведена експертиза проєкту. Буде заключена угода управлінням житлово-комунального господарства з підрядником. І будемо приступати до влаштування постійного кільця. Це мається на увазі, поставимо бордюрний камінь в межах, визначених зараз експериментально. Наноситься замість жовтої, вже верніше по жовтій піде біла розмітка фарбою. Світлофори на даний час в мигаючому режимі, але їх не буде включатися, тому що пішоходи повинні знати, що вони, коли ступають на дорогу, їх пропускає будь-який транспорт. Поліцейські прокоментують цей проект до кінця дня, повідомила речниця патрульної поліції Катерина Басалига. Рішення встановити експериментальне кільце прийняли 7 серпня на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міськради. Встановили його 9 серпня. Кошторис робіт з облаштування кругового руху на цій ділянці – 600 тисяч гривень. Про це повідомив начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Конструкція кільця складається із 25 спеціальних тимчасових блоків, на встановлення яких з бюджету міськради виділили 37 тисяч гривень, повідомила керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. В аварії у Бучачі травмувався 17-річний водій мопеда. Його з черепно-мозковою травмою та забоєм кісток тазу доставили до Бучацької районної лікарні. Про це повідомила диспетчер місцевої швидкої допомоги Оксана Лущук. Дорожньо-транспортна пригода сталася близько 12-ї години біля Бучацької пожежної частини, повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Як встановили правоохоронці, 17-річний водій придбав сьогодні мопед і вирішив його випробувати. Під час того, як він його випробовував і здійснював маневр обгону, не пересвідчився в безпечності цього маневру, він не помітив, що автомобіль, який він обганяв, тягнув на буксирі трактор. Коли він його обігнав, він врізався в троси, яким був прив'язаний автомобіль «Сітроен», а потім вдарився до цього автомобіля. Інформація про дану подію внесена до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень. Працівники поліції проводять перевірку по даному факту. Про дорожні знаки та як правильно переходити дорогу розповіли учням перших і других класів тернопільських шкіл працівники Центру творчості дітей та юнацтва. Вони підготували театралізоване дійство «Пригоди в країні світлофорії». Переглянути виставу прийшли 600 учнів, повідомив завідувач відділу Центру творчості дітей та юнацтва Микола Підколодний. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. На виставу із вчителькою початкових класів Валерією Пилипчук прийшла учениця 1-го Б-класу Тернопільської школи номер 7 Евеліна Чеканова. Дівчинка розповіла, які знає правила дорожнього руху.
Я з вами за руку йду і дивлюся, де машина, чи їздять машини чи ні. Треба стояти, коли червоне світло, коли жовте, треба підготуватися, а коли зелений, то можна йти. В школі ми також вивчаємо правила дорожнього руху, в школі, в шкільній програмі і позаурочний час. У нас є і вистави, ми робимо і самі сценки, вивчаємо з дітками і розмальовки, розмальовуємо і малюнки. Вивчаємо протягом всього навчального року в першому класі правила дорожнього руху, а далі їх повторюємо. Перед початком вистави інспектор патрульної поліції Ігор Євасів розповів дітям про правила дорожнього руху. Дітям потрібно пам'ятати насамперед про те, що коли є регульований пішохідний перехід, тобто є забороняючий сигнал світлофора, так червоний і зелений, який дозволяє їм рух. Це обов'язково потрібно пам'ятати. Також, якщо є нерегульований пішохідний перехід, потрібно обов'язково дивитися по сторонах. Спочатку вліво, вправо і ще раз вліво. Не потрібно відволікатись на мобільний телефон, переходити, слухаючи музику в навушниках, там, чи переїжджати велосипедом, скейтом, роликами, чи будь-яким іншим транспортним засобом, так, які використовують діти. Працівники та учні Тернопільського центру творчості дітей та юнацтва на сцені показали школярам, як переходити дорогу та розповіли про знаки дорожнього руху. Ходимо по моєму сигналу. Я тут полежу, а ви біжіть. Ні, ти відбереш рішову. Ні, тут нікому не можна довіряти. Участь у театралізованому дійстві «Пригоди в країні світлофорії» взяв 9-річний Любомир Новак. Хлопець розповів, яку роль грав у виставі. Сьогодні я виконував роль хлопчика, що хоче потрапити до школи, а зупиняв я скрета, тому що він поламав світлофор і думає лише про свій жолудь. Це знак «Стоп». Він показує, що... От, наприклад, ти на дорозі, є знак «Стоп», то ти маєш зупинитися. Завідувач відділу Центру творчості дітей та юнацтва Микола Підколодний у виставі грає Лева. Чоловік каже, готували виставу разом із співробітниками та дітьми місяць. Розповів сценарій вистави. У нас загубився зелений колір, діти не могли перейти дорогу, і ми його всі дружньо компанією, різними звірами, пригодами шукали. Всі правила, які ми сьогодні їм розказали, вони надзвичайно їх формують так, щоб вони знали, що і як треба діяти в різних ситуаціях на дорозі. Вистава тривала годину. Богдан Буденчук, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це один з етапів всеукраїнського місячника безпеки патрульної поліції «Увага, діти на дорозі», який розпочався 20 серпня і триватиме до 20 вересня. За словами Миколи Підколодного, вистави про правила дорожнього руху Центр творчості організовує 15 років поспіль на початку навчального року. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.